Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову, говорила відома письменниця Ліна Костенко. Скільки поневірянь, утисків, штучних перешкод і заборон зазнала українська мова за свою історію. Навіть уже в сучасні часи закон Ківалова-Колісніченка дискредитував українську мову як таку, адже декларував: рідна мова – перша мова, якою особа оволоділа в ранньому дитинстві, і дозволяв використовувати регіональні мови в роботі місцевих органів державної влади та органів місцевого самоврядування, а також інших сферах суспільного життя. Фактично, звужував обов'язкову сферу використання державної мови та робив її знання в певних регіонах просто непотрібним. У українській державі ми мусимо захищати українську мову, тому що наше суспільство і наша громадськість, наші люди просто вони зросійщені. І це багаторічний вплив, ми знаємо, який, і від цього нікуди не дінешся. Закони потрібні. На противагу скасованому закону Ківалова-Колісніченка у Верховній Раді був зареєстрований, розроблений народними депутатами та експертами, законопроект про функціонування української мови як державної та порядок застосування інших мов в Україні, номер 5670-д. Це великий системний законопроект, який максимально охоплює відповідну сферу. Він має врегулювати питання використання української мови та мов національних меншин, реалізуючи Конституцію України, де чітко зазначено, що українська мова – єдина державна мова в Україні. Тому що філософія, що давайте не будемо чіпати там, давайте не будемо наярювати, розвивати, так би мовити, якісь моменти з українською мовою, як на мене, це був хибний підхід, тому наразі, не принижуючи право, не применшуючи право національних меншин навчатися своєю мовою, але рідною мовою, але без сумніву, законодавство буде, якщо цей закон буде прийнято, буде змінено в бік утвердження української мови значно жорсткіше, в тому числі музичному контексті, радіо, телебачення, газети, кінофільми, власне, органи державної влади і так далі. Серед нововведень – Національна комісія зі стандартів державної мови, уповноважений із її захисту і 27 мовних інспекторів, які не тільки перевіряють рівень володіння мовою, а й впливають на зміни правопису, підручників, методик. Законопроектом пропонується створити ще й Центр української мови, який проводитиме іспити та видаватиме державний сертифікат встановленого зразка на знання мови. Закон говорить про те, що на всіх державних рівнях і в юриспруденції, і в справах приватних між юридичними особами вживається виключно державна українська мова. Тобто всі договори, судові процеси в органах державної влади, спілкування йде виключно на українській мові. Що стосується приватних розмов, сім'ї, на вулиці, з друзями, в колективі і таке інше, будь-хто обирає будь-яку собі мову, яка йому зручна. За останніми даними Київського міжнародного інституту соціології, українську мову називають рідною дедалі більше українців – 68%, без урахування окупованих територій. 61% опитаних вважає, що державна політика має сприяти поширенню української мови в усіх сферах життя. 60% зазначають, що українська мова має стати основною в усіх сферах спілкування. Не стала винятком і молодь. І молоді люди цікавляться українською літературою. Якщо приймають цей закон, то він повинен все ж таки позитивно вплинути на сферу поширення української мови, раз його приймають. А зі свого боку можу сказати про те, що як викладач вищого навчального закладу, дуже добре це те, що студентам викладають курс української мови за професійним спрямуванням. У нас дуже багато тем передбачено з тим, наскільки потрібно володіти українською мовою, розуміти, що таке культура української мови. Отож, новий законопроект про мову не тільки затвердить статус української як єдиної державної мови, а й захистить її від усіляких посягань, як недоброзичливці всередині країни, так і за її межами. Ухвалення такого закону критично необхідне українському суспільству і потребує інформаційного та громадського тиску на законодавців, а також громадської підтримки його авторів. Зоряна Жильчук, Микола Гусар, Сфера ТВ.